Мій віртуальний світ дозволяє пізнавати та використовувати новітні технології для створення, пошуку, обробки, обміну інформації в публічному просторі та приватному спілкуванні, навички безпеки в інтернеті та кібербезпеці. У нашому закладі кожен учень має доступ до швидкісного інтернету. Мережа інтернет дає змогу створювати сайти класів, відеопрезентації, роботу власної відеостудії, фокус-фокус, електронну газету, шкільний фізик. Освічених українців, світа, світ у мені. Наша школа плекає українську ідентичність, виховує не лише відповідальність за себе, а й за розвиток добробуту України та всього людства. Ми активно беремо участь у акціях на підтримку воїнів АТО і людей, що потребують нашої допомоги. У флешмобах, вікторинах, конкурсах, спортивних змаганнях, конференціях, форумах. Найяскравішу зірку Сузір'я «Світ у мені» ми зараз хочемо запросити на сцену разом зі своїм батьком.